Термінової допомоги потребує жителька села Пузняківці Мукачівського району 1956 року народження Любов Горкай. Жінці потрібно терміново робити надскладну операцію на серці, яка коштує 100 тисяч гривень. Хірургічне втручання беруться робити київські фахівці, однак часу, щоб назбирати необхідну суму на лікування, обмаль. Зараз ви бачите на екрані реквізити для перерахунку коштів. Пам'ятайте, кожна ваша гривня – крок назустріч у боротьбі з важкою недугою. Ціна життя жінки – 100 тисяч гривень. Свалявщина – туристичний регіон, та відвідують в основному курортну зону у напрямку села Поляна. Хоча природа не менш красива і у іншій стороні міста Сваляви – від Неліпина до Вовчого. Та гості нехтують цими краями, бо добратися сюди досить проблематично. Дороги діряві, а до урочища Ждимир взагалі ґрунтова. Чому мало туристів та про перспективи розвитку туризму розкаже Ірина Ковальчук.